Про зону безпеки в Сирії домовилися без сирійців. Росія, Туреччина та Іран підписали в останній меморандум про створення 4 районів безпеки в охопленій війною країні. На знак протесту деякі сирійські опозиціонери вийшли із зали. Ті, що залишився, зустріли документ з обуренням. За їхніми словами, такий розподіл загрожує територіальній цілісності країни. Посланці Башара Асада документ теж не підписали, однак державні агентства повідомляють, що домовленості в Дамаску схвалюють. Передбачається, що в зонах безпеки заборонять застосовувати будь-яку зброю, створять належні умови для роботи гуманітарних організацій, а також відновлять об'єкти соціальної інфраструктури. Райони планують оточити контрольно-пропускними пунктами, які спільно охоронятимуть підрозділи озброєної сирійської опозиції та урядових військ Башара Асада.